Хань, иди ко мне. Ай, умница, да? Молодець. Ця сибірська хаскі з Олександром уже 7 років. Перед кожною прогулянкою обов'язкова процедура – обробка від клещів. Ми обрабатываемся каждую весну и осень, особенно потому что лето меньше. На данный момент таблетками. Раньше были очень классные актуальные спреи, до этого были капли. Такий самий засіб використовує чоловік і для себе. Каже, це єдиний спосіб захиститися від укусу. Клещ залазить, він очень-очень акуратно і плавно пролазить где угодно. Ще одна складність – укус кліща відчути неможливо, адже він цілком безболісний, стверджує біолог Ігор Небогаткін. Він вивчає кліщів вже понад 40 років. Я от вилучу, і йому здається, що хтось потрапив до нього. Ось цією саморобною пасткою з палиці та білого простирадла, а також власними руками, запевняє, спіймав близько 100 тисяч кліщів. От і просто на наших очах, буквально за лічені хвилини, зібрав ще 3. Весь час вони мене здивують. Науковець каже, всі ті кліщі, котрі чіпляються на людей і тварин, лише 5% від загальної кількості їх у природі. Більшість свого життя проводять в ґрунті, в самому. Виходить тільки маленька частинка. І виходить поступово, одночасно з підвищенням середньодобової температури повітря. В зв'язку з тим, що зими не було, кліщі практично проявляли свою активність круглий рік. Кліщі переносять багато інфекцій. Одна з найбільш небезпечних – хвороба Лайма, котра вражає центральну нервову систему. Щоб знати, як захиститися, варто розуміти, як діють восьмилапі. Вони активно самі не нападають. Піднімаються на травинку, на балинку, і там сидять, чекають. Щоб зменшити шанси кліщів до нуля, варто використати кілька засобів захисту. Спеціальний спрей, його можна придбати в аптеках, одягнути штани, кофту з довгими рукавами та високі чоботи. Якщо йдете на прогулянку разом з домашнім улюбленцем, обробіть спреєм його також. Після прогулянки необхідно оглянути себе з ніг до голови, звернути увагу на особливо ніжні ділянки шкіри – між пальцями, під колінами, по лінії одягу, на шиї та потилиці. Якщо кліщ уже вп'явся, витягати його треба якнайшвидше. Краще одразу викликати лікаря. Якщо ж вирішили зробити це самостійно, в жодному разі не заливайте його олією чи бензином. Краще скористайтеся пінцетом або спеціальним інструментом. Захопіть під саму голівку, потягніть вправо та вліво і викрутіть. Після цього варто віднести кліща до лабораторії. Там з'ясують, був він інфікований чи ні.